ми зараз створимо нову українську школу. І ця школа складається з нового змісту освіти, який спрямований на ключові компетентності для 21-го століття. Це школа для майбутнього сучасного життя. Це вчитель, який має гідний соціальний статус, і ми цього року підвищили на 50% зарплату. І вимагаємо іншого рівня кваліфікації. Це нове освітнє середовище. Ми за цей період створили разом з органами місцевого самоврядування за рахунок фінансової децентралізації таку кількість додаткових місць в закладах дошкільної освіти, що черга зменшилась на третину. І в нас є всі можливості до 2020 року ліквідувати чергу в дошкільні заклади. Сьогодні для нас важливим є нове освітнє середовище. Пам'ятаєте ідею хаб шкіл? Це була ідея Арсенія Петровича. Зараз ця ідея широко розповсюджена по Україні. І ми створюємо справжні опорні школи не просто з назвою, а вони мають інше технічне забезпечення, обладнання. Ми постачаємо туди кабінети, автобуси, комп'ютерну техніку, і там навчають висококваліфіковані вчителі. І діти з села в старших класах їздять туди, і батьки вже це починають підтримувати, бо бачать, що це не просто заощадження, а це вкладання в освіту дітей. В освіту треба інвестувати. І відсоток ВВП 6,5%, які зараз ми вкладаємо в освіту, говорить сам за себе.